Верховний суд України скасував повторне жеребкування номерів партії на дочасних виборах до парламенту. Голосування, як і заплановано, відбудеться 21 липня. Таким чином, судді задовольнили апеляцію ЦВК та скасували рішення 6-го апеляційного суду, який зобов'язав провести повторне жеребкування. Про це у Фейсбук повідомила спікер Центрвиборчкому Наталія Бернацька. Нагадаю, відповідний позов подала Аграрна партія України. Приводом стало те, що партію «Рух нових сил» Міхеяла Саакашвілі присвоїли 22-й номер у бюлетені без жеребкування.